Степан Васильченко. Приблуда. Скорочена. Оповідання змальовуються події перших революційних років, 20-ті роки 19 століття. До дитячого будинку приїхав чоловік в окулярах з двома замерзлими дівчатками. З ним сперечалася завідуюча дитбудинку. Жінка запевняла, що не може взяти дітей. У її будинку на 30 душ вже було 90. Діти були змушені спати по троє на одному ліжку. Не було ні чобіт, ні білизни. Навіть хліба не було. Чоловік сказав, що вже 3 дні возить цих дітей по дитбудинках і ніде не зміг їх прилаштувати. Та завідуюча не здавалася. Діти, зрозумівши безвихідь, залилися сльозами. Завідуюча не витримала і собі заплакала. Чоловік, користуючись моментом, вибіг у двері. Вихованці дитбудинку, які стали свідками цієї сцени, гучно засміялися. А завідуюча заприсяглася не приймати більше жодної дитини. Згодом до дитбудинку прийшов безпритульний 10-річний хлопчик Мишко. Він був обідраний, босі ноги були брудні та у виразках. Діти, оглянувши лахміття хлопчика, влаштували йому справжній допит. Він запевнив, що має і маму, і тата, що проживають недалеко. Коли його запитали, чому ж він голий і босий, хлопчик-сирота винахідливо пояснив, що чоботи, пальто та шапку його мама сховала, щоб він не тікав з дому. Та його це не зупинило, і він втік босоніж. Діти ще більше здивувалися, коли Мишко почав співати неймовірно гарним голосом народну пісню «Ой, морози, морозинку, ти славний козаче». Та це були не всі таланти малого Мишка, якого назвали «чистим актером». Також всі були вражені, коли він витягнув гребінь із кишені, та як утнена йому губами, так і пориває до танку. У дітей від радості навіть очі засяяли. Мишко хотів похизуватися тим, що вміє читати, але лише розсмішив всіх, бо робив вигляд, що читає, тримаючи книгу до гори дригом. Та Мишко запевнив, що тато скоро найме йому губернанку, що буде вчить мене і фортепіано купить. Я буду музикант. Сироти розповіли, що завідуюча Параска Калістратівна теж вважала, що з них будуть майбутні великі люди, що вони й французьку, німецьку мову вчать. Показуючи характер Мишка, автор акцентує увагу на вольовій натурі хлопця. Коли діти відправилися їсти на обід дерзуб без хліба, без солі і без круп, зате з кістками, то хлопець чемно відмовився, сказав, що вже їв борщ із м'ясом, і кашу молочну, і чай з булкою. А коли діти мовчки обідали, Мишко стояв, схилившись на одвірок, нахмурений, ніби на той обід і дивитись не хотів, тільки в горлі його кавкало, мов би глитав великі камінці. Цілий день бігав Мишко з хлопцями, як свій, носив казаном воду від криниці, лагодив двері, підмітав, гомонів, сміявся. Реальне положення Мишка стало відоме увечері, коли діти з дитбудинку нагадали йому, що вже темно, його, мабуть, вже шукають батьки. Тільки тоді хлопчик не витримав, заплакав і зізнався, що він безпритульний. Діти співчували йому, тому вирішили прийняти до себе, поки таємно, а потім підібрати момент і попросити гуртом завідуючу Параску Калістратівну залишити новобранця. Завідуюча вже багато разів обіцяли не брати більше нікого до притулку, в якому було аж 90 дітей, а їжею забезпечувалося лише 30. Та вони знали, що вона покричить, посердиться, а далі заплаче і прийме новенького. Мишкові сказали ховатися під ліжко, бо незабаром мала повернутися з міста завідуюча. Хлопець, який цілий день нічого не їв, попросив дітей щось пошамать. «Мені що-небудь, аби не нудило. От, скажімо, у казані я бачив, 2 кістки лежить». Дівчата принесли пелену кісток та якесь шмаття, щоб новобранець міг накритися. У приміщенні було доволі холодно. Параска Калістратівна повернулася до дитбудинку. Висока, огрядна в чоловічих чоботях. Вона зранку гасала по установах, прохала, сварилася і таки приперла на плечах подів за 2 борошна і трохи пшона. Завідуюча, зайшовши до спальні, почала сваритися, що ліжка не заслані, що не прибрано, що діти пустили собаку. Вона наказала черговому вигнати собаку зі спальні,
А то Мишко так голосно гриз кістку під ліжком. Діти запевняли, що то їй вчулося, та й розумна собака замовкла. Хтось сказав, що то, мабуть, був пацюк. Та Параска Калістратівна, побачивши тривожні очі вихованців, почала щось підозрювати і знайшла під ліжком білявого, нестриженого Мишка. Вона почала сваритися, та діти оточили її, переконали, що він і роботящий, і слухняний, і талановитий, що він Моцартом стане і співає гарно, і грає. Жінка оглянула нещасного хлопця, розгорнула на ньому шмаття, яке він соромливо і старанно не давав розгортати. Вона була шокована. Під ранням не було сорочки, світились реберця, схудле, марне тіло було порване, подряпане, скривавлене. Живого не було на йому місця. Після побаченого серце виховательки не витримало, і вона побігла до свого кабінету. Коли діти почули, як завідувача плакала, то почали святкувати перемогу. Невдовзі Параска Калістратівна вийшла з кабінету і повідомила, що завтра до дитбудинку прибуде перевірка, яка не має дізнатися про присутність Мишка. Щасливі діти переконали, що вони збережуть таємницю про новобранця. Читала Руденко Івана для довідка BCA.